Ми живемо в ситуації в суспільстві, в якому чисто психологічні фактори і колосальний рівень інфантильності, плюс маніпулятивності, російською тут ліпше підходить внушаємості, воно може зіграти абсолютно вирішальну роль. Тобто суспільству можна дати якісь тези, і воно їх буде повторювати абсолютною більшістю своїх голосів. Можна 100 разів повторити, що Порошенко щось не зробив, і 1000 разів повторити те, що я до цього приєднуюся, що він чогось не сказав своєчасно. Цілий ряд дій і заяв, які він зараз робить перед другим туром, вони абсолютно правильні, абсолютно доречні, абсолютно потрібні, але не своєчасні. Їх треба було робити, починаючи з 2014 року. І спілкування з опозиціонерами і опонентами саме в громадському суспільстві, і вихід до тих, хто тебе критично сприймає, максимальна така дія, вона би розмила би оту технологію, яка була застосована проти Порошенка. Тому що коли ми чуємо звинувачення в його бік, які повторюють велетенські маси людей, які чітко проти нього. Вони зараз підуть за Зеленського тільки для того, щоб проголосувати проти Порошенка. Абсолютна більшість його тих виборців. Вони повторюють тези, які насправді розбиваються кількома аргументами. У нас там зростає корупція, у нас корупція. У нас все повторюється на темі корупції. Вся виборча кампанія проти Порошенка. Я ще раз кажу, я не називаю це навіть кампанією Зеленського, тому що я не бачив кампанії Зеленського на цих виборах практично зовсім. Я бачив кампанію проти Порошенка. І коли ви берете, розбираєте корупцію по складових, і раптом виходить, стоп, повернення ПДВ, корупція ліквідована. Держзакупівлі, корупція мінімалізована до неймовірного. Нафтогазовий сектор, корупція мінімалізована. Ідете по пунктах, і виявляється, стоп, є кілька скандальних історій, в яких хтось засвітився на порівняно незначні суми, які не в рази, а на порядки відрізняються від того, що було. Беремо якісь інші речі. По кожній з них воно все розбивається. Проблема команди Порошенка, що вони не розбили ці тези на далеких підходах до виборів 2-3 роки назад. Вони мали це доказувати, вони говорили формально. Вони сказати, що нам не говорили про ці факти, це буде збрехати. Про все це нам було сказано. Президент, прем'єр-міністр, генпрокурор виходили до цих пюпітрів і говорили абсолютно все. Ми їх не почули. Суспільство їх не почуло, тому що суспільство, як правило, не чує серйозних речей. Воно чує, воно бачить шоу. І не зробили з цього відповідного належного шоу попередні роки. Воно дало свій ефект. Але коли ми вертаємося до тих, хто готовий проголосувати за Зеленського, а отут я змушений констатувати сумну для мене річ. Суспільство, ми будемо перші в світі. Таких більше нема. Взагалі, в жодній країні, ніде і ніколи. Я переконаний, навіть улюблений мій Мадагаскар, куди я мав їхати, зустрітися з їхнім президентом Діджеєм, не зміг поїхати, тому що відбувся держпереворот, його посадили в тюрму, коли ми вже купували білети. Там людина, яку обирали, все-таки була політично активна. У нас перша країна, де люди готові проголосувати за що завгодно, що їм підсунуть. От нам дали телевізійну картинку і нам сказали: стойте там, слушайте здесь, отсюда будет проистекать. І ми сказали: так, да, будем слушать, будем голосовать.